Льодовиковий період в оранжереях. Через війну і холод в Національному ботсаду могли загинути 4 тисячі тропічних рослин. Коли в столиці почалися проблеми зі світлом і опаленням, температура в оранжереях знизилась до плюс 5. Наші співробітники, щоб врятувати ці рослини, от встановили такі діжки, там всередині дрова, підпалювали дрова. І таким відкритим вогнищем просто хоч на пару градусів піднімали температуру в цій оранжереї. Через війну ботанічний сад практично був закритий для відвідування і не зміг зібрати кошти від продажу квитків. Коли вдарили морози, а котельня через брак світла зупинилася, ботсадівці звернулися до киян. Волонтери пиляли сухі дерева, рубали дрова і збирали кошти на палети. Майже 6 тисяч людей відгукнулися. Коли було відключення світла і в цій температурі, в цій оранжереї температура була близько 5-6 градусів. Так як орхідеї – це рослини тропічні, то, звичайно, ці низькі температури вони для них критичні. І якщо така температура низька протримається, я не кажу там про місяць-два, якщо декілька тижнів, то рослини просто загинуть. Пані Жанна показує найбільш вразливі рослини. Цю колекцію збирали десятиліттями. Деяких з них уже може й не бути в дикій природі. Низьких температур не витримало дерево какао. Щоб виростити його заново, знадобиться 20 років. Трохи захворіли орхідеї. Вони теж не пристосовані до перепадів температур. Ну, дивіться, ось пелюсточки. Да? На них видно отакі оцяточки темні. Ось листки орхідеї. Вони, бачите, такого тьмяного кольору, і на туберідіях, у орхідеї це запасаючий орган, видно, що теж з'являються плями, оселяються гриби. Оранжереям ботсаду ще треба пережити лютий, який може вдарити морозами. Тому волонтери запустили проект «Тепло для оранжерей». Збирають кошти. Щоб нагріти рослини, треба вкинути в пічку палет на 40 тисяч гривень щодня. Підтримати ботсад вирішила і художниця Олексія Рязанцева. Вона малює тутешні кактуси. Продаватиме їхні зображення на фестивалі, який планують на березень. Виручені кошти передасть на обігрів оранжерей. Ілюстрації будуть представлені тут, вони будуть поруч з цими рослинами. Будуть ці самі ілюстрації, надруковані в такому ж форматі, форматі А3, ці ж ілюстрації. І їх можна буде придбати і кошти перевести на допомогу саме оранжереї, ботанічному саду. А тут окремий зал азалій. Це саме ті рослини, які полюбляють прохолоду. Іначе у вдячність за турботу людей і всупереч війні вони яскраво зацвіли. На одному кущі може розкритися із півтисячі квітів, а гуляти серед яскравих азалій можна аж до березня. Нині це чудовий спосіб порелаксувати, а заразом і підтримати ботанічний сад Гришка. Юлія Горбань, Євген Любімов, Укрінформ.